Тернопільський «Білий дім», як неофіційно тернополяни називають приміщення обласної держадміністрації та облради, тепер синьо-жовтий. До Дня державного прапора України на його фасаді розгорнули найбільший в країні український стяг. Тут цілих 120 кілограмів національної гордості. 20 метрів на 12 метрів має сам стяг, на висоті десь 30 метрів було закріплено. Аби закріпити прапор на будівлі, знадобився цілий день і 4 професійних альпіністи. Проте тернополяни роботу оцінили, особливо наймолодші. Сподобалось дуже. Це такий великий прапор, ще не бачили. Величезні розміри просто. Дуже великий, дуже класний. Найбільше, ми ще не бачили такого. І не просто оцінили, навіть самі готові альпіністами стати. Можна би було. Можна. Можна. Або там з вікна. Рискнули б. Старші у подію вкладають глибший зміст і цінують стяг не за розмір. Нехай буде навіть малесенький, але він тут рідний і великий в моєму серці ошів від початку мого життя. Найбільший в Україні державний прапор провисить у Тернополі до 1 вересня. Надалі ж стане щорічним обов'язковим атрибутом відзначення Дня державного прапора України у нашому місті.